Всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Це новий день, нове відео. Сьогодні це відео буде присвячене очистці клімату, щоб не воняло в салоні. Но також там відео буде ось цей замечательний резистор, який треба поміняти. Но я його не буду показувати, як поміняти. Я просто зараз дзвінкну. Це не з дока. Док не заказав то, що треба. І доставка була дуже пізна. Прийшлося від неї відмовитись. Тому мінус 950 від бюджету. І плюс 460. Оце стоїть резистор. Саме головне по бюджету дзвінкну я його тут. Так? Да? Так. Да. І тепер зараз підготовлю, Сітрик чекає, бо без цього реостату почистити систему клімата не вийде, тому що треба, щоб працював клімат, а якщо немає реостату, то машинка закипить просто-напросто і все, і не буде вмикатись перший режим вентилятора, тому це обов'язково, що треба зробити, щоб все було справно при очистці системи кондиціювання. Все, підготовлю і приступаємо. Все, деталюха замінена. Перший режим запрацював, другий зараз не можу перевірити, бо ноута себе нема. А гріти його до другого це прям довго. Ладно, приступаємо до очистки. Бутилочка підпорка до сих пор лежить, ну то таке. По-перше, ось тут у нас знаходиться фільтр. Просто плавним движенням на себе здергиваю. Як я чистий, ага. І он там торчить цей фільтр. Я скажу сразу, що я його вже один раз доставав, так, чисто подивитись. І там було набагато більше цієї листви, прям весь. Ну і, як бачите, йому ну що пішло, ну що, це взагалі жестяк. Ну і там все теж брудне, ну то, понятно, пилюка. Тепер треба, що нам зробити? Треба буде піти до багажника, понятно, взяти отверточку. Трошечки відвинути сідушечку. І треба зняти ось цю бокову панель. Вона, ну не всю, а ось у цю. Вона кріпиться на двох саморезах. Один ось тут, а другий, ну, за оцією. Її просто можна буде отак от здернути і туди отверточкою добратися. Ну, взагалі, по-нормальному можна її всю зняти, але це геморройно. Я не хочу. Проще її чуть-чуть здернути. Зараз відкручу і покажу, що далі робити. Ось такі два саморезики. Ось так от вона здергується. Вона не зламається, не переживайте, вона м'яка. Після чого треба здернути цю. От, з цієї сторони достається легко, а тут трохи треба буде. Ну, там вона виходить, як так об'яснити, ну, знизу є теж типа войлока, і от вона за нього трошки зацепляється, ну, то нічого страшного. Це треба зараз двома руками буде зробити, ну, можна зробити і однією. І зараз зніму. Хоча оцей блок теж не має зніматися, на моєму не знімався, це щось новеньке. А, це ще блок якийсь. А що за блок? Я не знаю, що за блок. Ну і байдуже. Siemens. Ладно. Знімаємо в бок, відвигаємо. І треба рукою, якби так показати, той фонарик, блін, не взяв. Ну коротше, тут є така резинова патрубок вниз. Ну, між тут є пройом такий. І патрубочок. Зараз я, кстати, візьму фонарик і покажу. Так, ось такий у мене маленький фонаричок, носити добре. Так. Ось, бачите, такий грибочок вниз, оцей патрубок. Його треба зняти. Блін, там листва валяється. Оце ж все з фільтра з того. Це все йшло в салон. Тут пилюки трохи є. Ладно. А так не вийде на камеру зразу все і показувати. Ладно, його просто нащупуємо. І вверх піднімаємо, він легенько знімається. І все. Так, тут блок Siemens від'єднав, щоб не заважав. І його треба достати, щоб, ну ось, ось так він виглядав, грубо говоря. Щоб в нього запіхнути ось цей наш замечательний засіб для очистки кондиціонерів. Ось такий патрубочок є.
і туди прямо його засовуємо як можна глибше, як вийде. Ну, це теж треба робити двома руками, і треба робити так, щоб цей падробок дуже не загнув, щоб туди поступала піна. Я зараз запхну його туди і буду показувати, до якого моменту її треба заливати. А заливати його до моменту дуже багато треба. Зараз це буде. Засунув як зміг, ну не дуже багато, прям взагалі не багато. Бо там є поворот і він впирається. То я що зроблю? Я такий останній раз зробив, я оцей отвір закрив пальцем та буду нажимати туди піну. І, ну так от зараз бачите, плохо закрив і піна назад пішла. Ну тут треба плотніше закрити і зафігачувати піну, аж поки не полізе от звідси. Це у нас обдув ніг. От як звідси полізе, то що, перекращаємо. І желательно зараз одразу на іншу сторону перейти та закрити салфеткою, щоб на ту сторону не пішло. І потім остатки балону там не дуже багато залишиться, то забираємо і під комфортом запшикуємо прямо там все, що куди вставляється, коротше, фільтр. Принцепка весь мокрий. І воно теж буде стікати. І по інструкції 10 хвилин просто воно чекає, потім включаємо кондішн. Ну це до цього ще дійдемо до інструкції. То зараз я все заповню, хай вже працює, бо жарко, і це плюс 40, потім кину плюс 40. Все, заповню систему. Ось так полізло трошки, поки серветкою, воно випало. Коротше, цей отвір можна і не затикати, але треба не провтикати момент, щоб з нього не почала витікати ця от грязна жижа прямо в салон. Тому я все-таки заткну і піду поки що під капотку. Так, під капотом прям засовуємо цей ричаг туди. Теж треба дві руки, блін, не вийде однією. Ну, коротше, там от розпиляємо його. Як можна краще, щоб змити весь бруд і пил по бокам. Він стече потім вниз і через там, де зливається конденсат, витече. Ну, а конденсат у нас зливається через якраз тот патрубок. Зараз залю і в салоні розкажу вже, чого іменно так треба зробити. Ось вся пена тепер там. Ну і тут трошки. І чого ж іменно так треба робити? Того, що сам радіатор і спалитель знаходиться якраз там внизу, там, де слив конденсата. І ми, виходить, закачуємо піну. Піна підіймається до самого радіатора. І вона змиває з нього бруд, цей всей наліт, бактерії, які там на ньому це там. Як воно правильно, там може не гніля, а це як його. Ну коротше, все, що зв'язано з кондером, то обично окисляється, оце все на цьому радіаторі воно і осідає. Також, що там, бо там є забор воздуха і дуже багато бруду і пилу. І самого фільтр боксу також дуже багато грязі і пилу. І за цього запах неприємний в салоні. Кстати, запах реально моря. Не то, як ото освіжувач повітря, як ото користується океанський бриз чи щось таке. Зовсім не так пахне. Реально запах Чорного моря. Приємний запах виходить. Я думав, буде набагато гірше. Ну ладно. Зараз воно 10 хвилин. Після того, як все залили, 10 хвилин воно стоїть, після чого одіваємо патрубок назад, обов'язково одіваємо, тому що з нього потече. Можна навіть і зараз одіти, просто що воно буде потихонечку стікати вниз. Ну, я на своїй зразу одів, після того, як... Кстати, краще, мабуть, зразу одіти, того, що буде вода і... Потім буде проблематично його одіти, більше по салону розтечеться. Ну, хоча там і так салон без пилюки, може хоч пилюка приб'ється, туди вниз питається, ну, хоча, з іншої сторони, навіщо воно потрібно. І після чого заводимо машину і даємо її поробити, ну, хвилин хоча б теж 10-15, щоб клімат зработав. Все воно везде пена, якщо дуже сильно вимкнути, то аж пена буде вилетати з всіх дефлекторів. І воно якраз і пилючку соб'є, і опять стече.
Тому, кстати, можна, кстати, зараз не 10 хвилин ждати, а хвилин 20 хай постоїть, повідмочується. Теж, ну, нічого страшного не буде, наоборот, буде краще. Після чого заведемо, так як це чистку треба робити, коли справний клімат, того, що треба, щоб радіатор астивав і сам влагу конденсував, щоб вимити з нього все цією влагою. Воно якраз влага буде і вимиє все вниз туди. Так що так от. Тоді чекаю хвилин 15-20 і потім розказую, показую, що далі. Ну, вже почало капати, я поки перчаточку засунув, хоча можна достати, я тряпочку підложив. І там теж трохи накапало прям нормально. Ну, прийшлося вставляти злив на своє місце. Ось так. І все, чекаємо. Пройшло, ну, буквально взагалі фігня. Ну, хвилинки 3, може, пройшло, і воно вже почало капати. Я думаю, під капотом вже також воно розтає. Ладно, чекаємо та продовжимо, коли буду заводити та показувати, як воно працює. Ну що, пройшло 10 хвилин, вирішив на маленькій швидкості на кондьорі завести, щоб попрацювало десь, ну, приблизно хвилиночку. На маленькій скорості нічого не піднімається, якщо скорість даже от зараз стоїть двоєчка, постоїть на четверочку, то бачите, він вилітає, трохи підіймає. П'ятерочка, ого, дуже вилітає. Тобто во всі канали, везде воно как бы закидає цю піну і весь пил, бруд вимиє. І він стече вниз туди. Тому зараз хвилинку попрацюю і буду вимикати і ждати ще хвилин 15. А під машиною він вже почало, вже він, бачите, налужиться. Викапує потихоньку весь бруд разом з конденсатом, який вже накаплюється. Хвилинку попрацювало, тому глушу і чекаю. І чекаю просто. Все. Тепер 10 хвилинчиків машинка працює. Якщо чесно, стояла на, ну, минут, мабуть, 30. Я ще ж робив ось це. Де тут? Ага. Все-таки зробив, ну трошки воно якби провалено, але нічого страшного, тут сюди перемикає. Автоскладання працює, вліво-право також працює, так що тут все теж добре. Да, не штатно, так і тайно, але зато працює. Та зовсім, вона там три часа зняла. А клімат пахне тепер. Блін, треба ще закрити ляду поті. Реально пахне морем. Не то, що я думав, що буде, як взагалі жопа. Тобто все доволі непогано. Фух, кондьорчик хорошо працює, машинки прохладненько, зараз плюс 37 показують. Хто не вірує, щоб вірили, ось плюс 37. І це в тіні, це не на сонці. Сонце там взагалі дуже жарко. Ну, вважаю, що... Ну, це може буде тільки поняти завтра, коли машинка ніч постоїть, і коли утром прийдеш, сядеш на неї, і тоді буде понятно, воняє тут опять-таки носками цими потними, або вже пахне океаном чи морем. Ну, поки пахне. Ну, воно ще й моє, ще фільтр не ставив. Фільтр Вікс, вугольний. В прошлом відео чекав, как би це відео чиста технічка така. Ну, непогано, непогано. 10 хвилиночок і потім поставлю фільтр. Ще замітив, що поки я тут сижу, клацаю ці шкапочки по клімату, то не працює, виходить, не закриває центральну консоль і не відчиняє верхню. Там єлі-єлі холодочком тяне. Зимою можуть бути нюанси. Не знаю, з чим це зв'язано. Но... Факт є факт. Блін, шума, мабуть, зараз. Ну от, обдува нема. Звідси тільки дуло. Навіть якщо тут перекриваєш, то... Ну, взагалі, єлі-єлі, так що... Взагалі нічого. Це виходить, що... заслонки або залипли, або на ньому погорів моторчик. Ну, там щось питається, коли вмикаєш обдув стекла, щось закриться.
Ну, нічого не закриває. Може, просто, кстати, залипло. Може, з часом почну їздити на авто, то воно розработається. На моїй також спочатку, коли я взяв, то подув стекла не працював на 100%, відпрацював процентів на 50%, і то навіть менше. Ну, але сильніше, ніж тут. Тут взагалі єлі-єлі дує. Ну, може, якщо повезе, то повезе. Якщо ні, то придеться знімати бардачок, центральну консоль і щось там, може, буде доступ до цих всіх заслонок. А може і ні. Подивимось. Фух. Ну, машинки вже прохладно. Клімат працює дуже добре. І це я робив його своїми руками. Це прям дуже... Я поки що задоволений результатом. Подивимося, що буде далі. Ну, далі буде те, що треба зняти, буде основний радіатор і помити його. Ну, тасол, звісно, тасол антифриз, опять-таки, я кажу, називайте, як хочете. Тасол поміняти і заодно і радіатор зняти і помити, бо він там дуже грязний. Поки що він іде не тече, як у мене було. Він оригінальний, йому 320 тисяч, валю. Потече, поміняю, ні, не буду міняти. Ну, поки що він там везде сухий, тому міняти не намерен його ніяк. Ну, в принципі, фільтр поставлю назад, фільтр вугольний, чорненький такий, ну, що там показувати, як виміняти. Просто взяли та поставили по пазам. Там є, от, мабуть є, а може і не, але на тому, що я достав, прорізі не було. Це саме дешманський, кстати, фільтр стояв, 171 такий коштує, що стояв. А цей 360, чи, ну, вже не пам'ятаю, 300 плюсом, там, 360 чи 380, там є відео попередніх. То этот. І ще один нюанс, тапочки лежать в машинці 18-й, от эти, з попереднього відео, там, де я займаю шинкою, і один тапчик спустив. Тобто зараз його на машину на ту не поставиш, а вже треба виїжджати буде сьогодні вівторок, в четвер або в п'ятницю. Скоріше за все в п'ятницю поїду, треба буде стопудов вже виїжджати. Тому треба їхати будь-час на шинку, хай розбирає, дивляться, чого спускає і теж. Хорошо було поїхати на шинку, поміняти би їх, але я не можу, бо я сам. Проблема. Тут міняти на домкратах теж одну підняв, колесо відкрутив. Там болти інші, тут болти інші, бо там оригінальні стоять штампи, не штампи, а диски, а тут стоять штампи, тут інші болти, а там такі зі шляпками спеціальні. Теж проблема. Так би можна було б просто поїхати на той, перекинути на шинки резину 18 поставити, поки положити, переложити, потім цю поїхати. Так не вийде, тому що болти. Болти там на штампах не підходять на ті штампи, бо заводські там такі шляпи більші. Туди не влазять, треба з цієї болти. Ну, коротше, геморройно. Я думаю, може спробувати тоді відкрутити по три болта з кожного колеса, взяти з собою, поїхати на шинку, перевзутися на той, потім на цей не вийде, поїхати, придеться саме міняти. Ну, коротше, щось придумаю. Геморройно. Покупати болти теж зараз, ну, не хочу. Ладно. Це що стосується проблем таких. Вроді проблема, вроді ні, але вона є. Фух. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.